Від кераміки до стародавніх якорів знайшли запорізькі археологи на Хортиці. Після підриву Каховської ГЕС та падіння рівня води на острові оголилося майже 200 гектарів території. Обстеження берегів та дослідження артефактів тривають. Зараз про що говорять знайдені експонати? Наш репортаж. Під скляними вітринами у цьому залі представили лише невеличку частину артефактів, які знайшли на острові Хортиця. Археологи кажуть, після підриву Каховської ГЕС Дніпро значно обмілів та відкрив деякі свої таємниці. Цей уламок від керамічного горщика – одна із недавніх знахідок. Це знахідка 2 тижні тому назад буквально зроблена, і вона датується 4300 до нашої ери. Це опуклодонні, такі великі горщики, які об'ємом близько 20 літрів могли бути. І вони використовувалися для приготовлення їжі. Серед знахідок і цей бронзовий кинджал доби бронзи. Науковці кажуть, така річ дуже рідкісна. Взагалі метал на пам'ятках доби бронзи зустрічається дуже рідко. Якщо кераміки або кремня дуже багато, то такі бронзові речі вони були фактично як золото на той час. Тому кожна знахідка з таких унікальна. Цим експонатам значно менше років, але вони не менш цінні. Старовинні скоби, цирки, ядра, гудзики та посуд розповідають про життя і побут доби козацтва. Ось цей фрагмент – шматок скляного ядра. Це дуже-дуже рідка знахідка, тому що скло на той час було дуже таке, дороге, в принципі. Привертають до себе увагу і старовинні монети. Щоб розгледіти їх краще, потрібно використати мікроскоп. Їх датують періодом стародавнього Риму та Київської Русі. Можна зробити припущення, що на нашій території, на острові Хортиця, в ці роки торговці зупинялися, долаючи Дніпровські пороги, зупинялися на острові Хортиця. Представлені у цій залі і 100-кілограмові експонати. Приміром, залізний чотирирогий якір. Про нього археологам повідомив містянин, який побачив артефакт у піску. Науковців дуже зацікавило клеймо на якорі. Якщо його розшифрувати, то там такі насічки, то можна з'ясувати, яка була вага, або, можливо, де вона, цей якір був зроблений. Тобто його ще треба досліджувати. На обмілілих узбережжях археологам вдалося відшукати понад 2000 артефактів. Невеличкий фрагмент може доповнити білі сторінки історії острову Хортиця. Ми знаємо, що він вабив до себе людей, починаючи з давніх давен. Але які саме люди перебували на острові, якими технологіями вони користувалися. Усі артефакти науковці ретельно досліджують та реставрують. В процесі розчистки кожного разу ми виявляємо, якісь нові факти, тобто як робився цей предмет, сліди інструментів, клейма, позначки. Після падіння рівня води на острові оголилося майже 200 гектарів. Попри безцінні знахідки, що відкрив Дніпро, природа від цього зазнала колосальних втрат. Нині, кажуть у заповіднику, збитки, завдані острову, прорахували лише частково. Втім, вже зараз ця сума сягає понад 1,5 мільярда гривень. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».